Вітаю, відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі прес-центр, і я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні поговоримо про те, що в Україні запрацювала система автоматичного арешту рахунків боржників у банках. І сьогодні у нас беруть участь у прес-конференції Іван Легустаєв, начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції України у Дніпрі, а також Андрій Верба, адвокат. Слово, мабуть, вам перше. Іване, скажіть, будь ласка, що ж саме змінилося з 1 липня? Вітаю усіх. З 1 липня змінилося, справді, 6 липня запрацювала в автоматичному режимі система, завдяки якої, відповідно до наказу Мін'юста та затвердженого положення про автоматичний арешт коштів, які знаходяться на рахунках боржників, запрацювала автоматична система виконавчого провадження, завдяки якій виконавець має змогу в автоматичному режимі накладати або знімати арешти на кошти, які знаходяться у певному банку, які належать боржнику. Скажіть, будь ласка, от як це працювало раніше і як це працює тепер? Раніше це працювало більш довго, тобто все листування велося в паперовому вигляді. Так, виконавець спочатку повинен направити вимогу до банку. Банк, отримавши цю вимогу, міг надати відповідь або не надати, пославшись на банківську таємницю, деякі банки невірно трактували законодавство, і банк повідомляє, що є певна сума коштів на таких-то рахунках боржника. Потім державний виконавець виносив постанову про арешт цих коштів і направляв їх до банку. Банк приймав цю постанову до виконання. На сьогодні самі правила, тобто доставки інформації до банку та зворотньої дії від банку змінилося. Так, завдяки автоматичній системі виконавчого провадження виконавець надсилає вимогу, розміщає, так скажемо, його за допомогою інтерфейсу в електронному вигляді. Банк протягом години реагує на неї і надає нормальну, достовірну, повну інформацію, чи є рахунок і скільки на ньому коштів. Після цього виконавець виносить постанову про арешт цих коштів, і банк в порядку черговості задовольняє цю постанову або обґрунтовано відмовляє в її задоволенні. Скажіть, будь ласка, в яких же банках гроші боржників арештовуватимуть автоматично? Справа в тому, що на сьогодні з більше ніж 70 банків, які функціонують в Україні, десь 13 банків вже підключені до цієї системи. Це такі найбільші банки, як Приватбанк, як, якщо ми, здається, Райфайзенбанк Аваль, це і Банк Восток, і Універсалбанк, це так званий монобанк, і багато інших банків. Більше половини банків, більше 40, вже тестують цю систему і в процесі приєднання до неї, і десь там 10, приблизно там 12 банків ще проходить процес листування з ними щодо підключення до цієї системи. Які саме борги арештовуватимуть автоматично? Справа в тому, що якщо з будь-якого виконавчого документу, якщо треба стягнути певну суму, це може бути хоч аліменти, хоч штраф до ДАІ, хоч будь-яка інша заборгованість, по будь-якому виконавчому документу автоматично накладається арешт на кошти боржняка. І я хочу зауважити, що це саме арешт коштів, це не автоматичне їх списання. Списання поки що проходить в паперовому вигляді, але ДП НАІС, яке підпорядковане Міністерству юстиції, вже працює над тим, щоб і списання коштів проходило автоматично. Скажіть, будь ласка, чи може виконавча служба арештувати рахунок, якщо його власник про це не знатиме? Справа в тому, що такого бути не може, оскільки при відкритті виконавчого провадження виконавець повинен повідомити всіх зацікавлених осіб, в тому числі боржника, він направляє постанову відповідну в поштою або кур'єром. А що може статись, якщо коштів на рахунку боржника недостатньо для погашення заборгованості?
Справа в тому, що якщо коштів недостатньо, то банк про це повідомляє орган ДВС, і арешт є чинним, залишається він чинним. Виконавець в порядку закону про виконавче провадження проводить наступні дії. Він виявляє рухоме та нерухоме майно боржника, накладає на це майно, далі стягнення в порядку, передбаченому законом. І що хочу ще зауважити, що для того, щоб не сталася прикра неприємність, необхідно користуватися електронними сервісами, такими як Дія, такими як та ж автоматична система виконавчого провадження, такими як реєстр боржників, такими як портал онлайн-будинок юстиції. За допомогою цих електронних сервісів можливо оперативно дізнатися, чи є заборгованість та відповідні арешти. Тепер питання до вас, Андрію. Скажіть, будь ласка, як взагалі в законі закріплені права боржника і виконавця? Ну, вони врегульовані законом України про виконавче провадження, де передбачено чіткі права і обов'язки сторін виконавчого провадження серед іншого боржника, а також визначено коло повноважень самого виконавця, що він має діяти, в якій послідовності, яким чином виконувати судове рішення. Це щодо конкретних категорій справ, воно передбачено кожною там із статей закону України про виконавче провадження та відповідної інструкції, яка затверджена Міністерством юстиції. Скажіть, як юридично людина може повернути кошти, якщо, наприклад, вони були списані помилково, чи таке взагалі неможливо? Чому? Можливо, ви знаєте, там в теорії одне, на практиці буває таке, що там прізвище ім'я по батькові може там співпадати, але якщо така помилка трапилася, то відповідно може ця особа оскаржувати відповідні дії до суду або звернутися в першу чергу там до органу Державної виконавчої служби, повідомити, що це він є іншою особою і не є стороною там і учасником виконавчого провадження, відповідно, щоб це питання могло бути врегульовано там на рівні там керівника відділу Державної виконавчої служби. А скажіть, от як часто в вашій практиці траплялись такі випадки, ну, до того, як було встановлено таке от автоматичне списання? Чи часто люди відвоюють, ну, судяться з виконавчої служби саме за от такі ось справи? Ну, з державними органами судяться, звісно, там, тому що помилки бувають, вони як в правовому полі, так би мовити, недоліки самого закону, а так є людський фактор, коли, наприклад, там виконавець, там в нього перебуває декілька виконавчих проваджень, він списав кошти там з одного провадження там в інше, наприклад, тобто є технічні там помилки. Тобто є дійсно там і помилки такі, і вони, всі ці проблеми, вони вирішуються або в судовому порядку, або шляхом переговорів там з тим же державним виконавцем, тому що він не зацікавлений в тому, аби суд визнавав його бездіяльність або якесь рішення протиправним, і він буде зацікавлений, в першу чергу, аби виправити самостійно цю помилку, яку він допустив. Колега, у вас є питання? Так, можна, якщо людину не попередила про те, що будуть заморожені кошти, зробила це. Арештували, ви маєте на увазі. А людину, в принципі, ніхто боржника, якщо ви маєте на увазі, то його ніхто і не попереджає про те, що планується якийсь арешт коштів і так далі. Тому що, якщо ви боржника попередите, що ви плануєте якийсь арешт робити, то він підійде зразу до банківської установи і ці кошти зніме або перекаже там іншій особі. Тому виконавець або під час викриття виконавчого провадження, якщо стягувач зазначає відповідно у заяві, що просить накласти арешт, відповідно на майно усе боржника і сума стягнення дозволяє накладати і вчиняти відповідні дії, це робить. Або вже в подальшому, коли він виявляє відповідне майно чи кошти на рахунках відповідно. Дякую. Все. Ну що ж, я дякую нашим гостям за те, що сьогодні завітали до прес-центру відкритого. Нагадаю, сьогодні в прес-конференції брали участь Іван Легустаєв, начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції України у Дніпрі, а також Андрій Верба, адвокат. Говорили про те, що в Україні запрацювала система автоматичного арешту рахунків боржників у банках. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і до зустрічі.